Із невеликої грудки матеріалу у великий намет. Мобільний планетарій виростає просто на очах за 10 хвилин. І не здогадаєшся, що розробка надувного купола тривала 2 місяці. Це ідея аерокосмічного центру, тобто лабораторії СПСХ була поставлена задача «Хочемо планетарій». Презентували міні-планетарій городянам 12 квітня на День космонавтики. Дизайн і розміри намету обирали голосуванням у Фейсбук. Всі складались більш великому розміру, тобто у нас був варіант 3x3 зробити, 4x4, цей варіант у нас 6x6, тобто 6 метрів на 6, 15 чоловік з внутрішньою вентиляцією. Тут маються ребра, ноги, на яких він стоїть. За счет этого мы можем его полностью открыть вход, и люди будут иметь свободный доступ. Вот в обычных планетариях, когда открывается вход, он начинает спускаться. Специальный проекционный экран внутри в форме купола, вот, и полностью по всему экрану изображение 360 градусов. Випуклое зеркало, обычный проектор и специально подготовленный контент. Для детского сада, для первых, третьих классов, пятые, седьмые, седьмые, десятые, ну и так далее. Есть как мультики для самых маленьких, есть какие-то фильмы просто про космос и есть там имитация корабля. Якість зображення, що транслюють на купол, поки не досконала. Науково-популярні фільми у звичайному форматі доводиться адаптувати під 360 градусів. Вдається не завжди. Однак є рішення – треба одразу знімати сферично. Наразі автори проєкту працюють над створенням власного контенту для перегляду в планетарії. Крім того, і сам намет має кілька видимих недоліків. Утім, розробники обіцяють, протягом тижня усе виправлять. Після чого планетарій розташують на 2-му поверсі аерокосмічного центру імені Макарова. Двічі на місяць він гастролюватиме освітніми закладами. Ми хочемо його передавати з школи в школу. Ми його даримо аерокосмічному центру. Це безплатно. У нас в планах подарити такі планетарії і в інші міста. Юлія Бублик, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.